Всеукраїнський турнір з футболу пам'яті тренера Віталія Полянського пройшов у Тернополі. Протягом трьох днів команди з різних областей України боролися між собою за перемогу. Учасниками гри стали юні футболісти 2005 року народження. На цей турнір до нас завітали гості з Вінниччини, дві команди. З Чернівців одна команда, футбольний клуб «Буковина», футбольний клуб «Полісся» з міста Житомира, і не приїхала команда з міста Івано-Франківська по форс-мажорним обставинам. І ми виставили дві наших команди нашої школи 2005 року народження і одна команда «Юнаки на рік молодші» 2006 року народження. Такий турнір у нашому місті вже став традиційним. Його проводять 21 рік поспіль. Нам дуже приємно, що до нас завітають команди, з якими ми можемо позмагатися, подивитися свій рівень команд, подивитися рівень команд інших, порівняти рівень, чого ми досягли, над чим ще нам треба працювати. Ну і в той же час нам дуже приємно, що ми віддаємо шану людині, яка все життя була в футболі, займалася футболом, тренувала і виховала ряд великих, хороших футболістів. Цього року тернопільська команда дитячо-юнацької спортивної школи здобула третє місце. Футбольний клуб «Полісся» Житомира – друге. А перше місце дісталося вінничанам – команді «Прем'єр Нива». Переможців і призерів нагородили медалями, грамотами та кубками. Турнір дуже хороший. На ньому були крепкі, гарні команди, які хорошо грали. Були сильні команди «Полісся» Житомир, з якими ми грали за перше місце. Вони дуже добре грали.